Так, ну що, це Juniors. Мене звати Єгор, і я зробив огляд на матч Шахтар-Рома. Якщо ви не зрозуміли по назві відео, то да, я його зробив. З приводу того, що ви усі, майже усі, 70% проголосували вчора за Динамо Штурмградс, а я зробив все навпаки. Це відео буде завтра, чекайте його десь о 3-й. Я сьогодні зраночку прокинувся і почав робити, мені так подобалось для вас, для себе. Я дуже старався, тому, будь ласка, підписку, лайк, коментар. Усе чекаю від вас, що я про це все ще розказую. Погнали! Так, ну з першим моментом Шахтаря ми побачили нове хобі Мудрика, і воно заключається в тому, що він тепер пробігає усе поле самостійно. Може в бігуни піти? Мені так подобається бігати. І знову Мудрик створює, і потім удар! Добре, що вони сильно не б'ють, бо я взагалі-то взагалі не воротар і м'яча боюся, але з такими ударами все буде ок. Десь близько 20-ї хвилини італійці таки згадали, що вони взагалі-то сюди в футбол грати приїхали і вирішили піти забити. Fuck you. Ще одна комбінація завершилася ударом! Ну, Рома створила ще один момент, як наслідок дуже довгої тікі-таки, але... Бум! Ти грьобане розчарування. Але Рома не зупинилася, на жаль, почалося. Пас сюди, пас туди, пас назад, але Трубін стоїть. Denied. І щось Рома після цього взагалі з катушок злетіла. Не може зупинитися, постійно атакує. Штангу влучила, пау, nope. Потім одразу друга атака. Заробили такі фол, молодці. Чувак впав, ніби в нього з пістолета влучили, просто... Все, помер. Удар, до речі, хрінь. І ні, я не про партію Кличка. Упс! А що случилось? І знову атаки Роми, тепер уже Трубін виходить, пау рукою по м'ячу. Ніби як відбилися, але Мудрику, судячи з усього, потрібно було оновити Windows, тому що він просто на хвилину вимкнувся і віддав пас супернику. Найс. Бум! І від такого тупого голу Трубін просто помер від крінжу. Ну, потім ще одна атака Роми, ще один гол. Якщо ви думали, що це все... То ні, це тільки перший тайм. Приготуйтеся, угу. Наступний тайм почався дуже круто, дуже незвично. Такого ми ще ніколи у цьому матчі не бачили. Клас, просто клас. Stop it. Get some help. Потім, нарешті, пару атак від Шахтаря. Не скажу, що вони були якісь неймовірно небезпечні, або просто неймовірні, або просто небезпечні. Але добре, що хоч щось було, правильно? І ще одна атака Роми, як неочікувано. Вони майже забили, і після таких ударів форвард Роми теж помер. Ну і під завершення матчу, здогадайтеся, що сталося. Так, Рома забила. Куди ж Шахтар і ми без п'ятого пропущеного, правильно? Why are we still here? Усі нахер пішли. Я додому. Так, ну що? Це Juniors, мене звати Єгор, і я зробив огляд на матч Шахтар. Чуть не сказав Аякс, Шахтар Рома. Так, ну що? Це Juniors, мене звати Єгор, і я вас вітаю з тим, я більше себе вітаю. Так, ну що? Це Juniors, мене звати Єгор, і я зробив огляд на матч Шахтар Аякс.